Сьогодні ми хочемо представити вашій увазі нашу розробку. Універсальна польова кухня для відпочинку, туризму, поїздок на риболовлю, на полювання або просто сім'єю. І не тільки. Виїхати на природу і піджарити шашличка, приготувати уху, піджарити стейк, крила. В общем, кухня абсолютно універсальна. Зараз ми її зберемо і вам покажемо в зібраному вигляді. Ось так воно виглядає в розібраному вигляді. Тобто займає мінімум місця. Під неї буде ще додаткова сумка. Це все дуже компактно вміщається в багажне відділення. Можна розміщувати також відділення, у кого є там, де запаска. От. І можна возити і навіть не знати, що воно там є. Отже, приступаємо до зборки. Отже, як ви могли самі переконатися, процес зборки займає мінімально часу. Все дуже зручно, продумано. Давайте тепер розглянемо, що ми зробили, і я поясню, для чого це все. Дивіться, верхнє відділення може використовуватися як гриль. Ось збоку дуже зручно подавати там полінця, дрова. Ось тут декоративний у нас такий вогник. Він вечором дуже круто дивиться, коли йде плам'я, піднімаються язики. І тут освітлення таке дуже шикарне. У нас зроблена спеціальна система двохрівнева для шампурів, для вашого м'яса. Тобто, коли у вас, наприклад, більший жар, ви можете поставити там на верхній рівень, також можна використовувати нижній. Якщо вже шашлик приготувався для його підігріву і, наприклад, ви не відразу весь їсте, ви можете поставити на верхній ряд, і він буде підтримувати температуру вашого м'яса для того, щоб шашлик завжди був смачним і гарячим. Ми розмістили широку гребенку. Для того, коли ви, наприклад, знаходитесь в польовій місцевості, немає затишку, там немає захисту від дерев, там кущів, можливо, там, якщо на березі озера, там немає камиша чи ще щось, ви розміщуєте цю сторону до вітру. Тобто, таким чином у вас буде ваше багаття захищене і не будуть вигоряти дуже швидко вуглі. Тобто, для цього ця гребеночка, вона розміщається на нижній рівень. Верхня вона йде стандартна, стандартної ширини. А тут ми, виходить, якби, щоб вітер не пробивав, от, чуть-чуть уставили, щоб жарок підтримувався, але щоб не перекривало вам багаття і не треба було знову і знову там його поливати, знову там його підмахувати, наприклад. Тому зробили ось таку широку. Тепер верхня частина – це грильова решітка. Також воно має додаткову функцію, якщо ми виймаємо центральну частину, ми можемо поставити сюди для приготування казанок. Це може бути і на плов, і на уху. Якщо ми повертаємо назад цей елемент, він на цілком якби використовується під гриль. Також, в принципі, тут можна заказати своє зображення, свій логотип, назву фірми, любе побажання, там другу, свату, брату. Це вже і зверху так само можна поставити чайничка, звичайну сковорідочку, можна як і в отвір. Якщо в когось менше по діаметру сковорідочка, можна просто наверх ставити. Вона точно так само буде зручно вам служити для приготування. Ось така універсальна кухня. Надіюсь, врахували всі ваші побажання. Все, що можна приготувати в польових умовах, все можна зробити на цій чудовій польовій кухні. Заходьте на наш сайт і замовляйте.